Ще минулого місяця у Перечині стартував перший етап вакцинації від коронавірусу. За цей час щепитися встигла велика кількість медичних працівників. Наразі триває запис на вакцину інших категорій населення. До речі, більша кількість місцевих не проти щеплення, кажуть. Одразу провакцинуються, як це тільки стане можливим. Ну, звичайно, боюся, але думаю, що іншого виходу немає. Імунітет можна виробляти чи ні? Якщо всі поймуть, то чим швидше поймуть, тим краще. Я тільки за. А от пані Олена, попри пенсійний вік та різні коментарі щодо ймовірного негативного впливу вакцини, не побоялася і пішла на щеплення. Каже, почуває себе добре, жодних побічних реакцій не відчувала. Я перехворіла в листопаді місяці, а тепер була нагода, і я провакцинувалася. Інша місцева жителька пані Анжеліка каже, щепитися планує, але не у найближчому майбутньому. Додає, вакцині, яку пропонують наразі, не довіряє. Я поки не думала стосовно цього, але якщо буде якісна якась вакцина, то думаю, так. Але поки, оскільки це дуже швидко зроблена вакцина, я поки не можу довіритися. Але якщо буде якісна, то спокійно. Може за кордоном, бо збираюся їхати за кордон, то може там зробити. Лікарі кажуть, місцеві активно записуються на вакцинацію. Тож, за прогнозами, більша частина жителів Перечина у найближчому майбутньому буде щеплена. Ну, досить активно, люди досить активно пишуться. Ну, багато є людей, що не підпадає от, на другому етапу в цільові групи. Ну, але ми їх записуємо, ставимо в чергу, тобто буде там третій, четвертий. Етапи вакцинації, звичайно, ми їх будемо запрошувати і вакцинувати. Ну і також запрошуємо, якщо в нас буває всяке, записалися там із цільової групи. Ну, можливо, комусь там не вийшло прийти, щоб не залишалися надлишки. Ми там по черзі телефонуємо людині, вона приходить, ми вакцинуємо. Про спад захворюваності на COVID-19 у Перечинській ОТГ говорити зарано. Проте ситуація тут дещо стабілізувалася. Медики припускають, на це вплинуло саме запровадження жорсткого карантину. Пішла захворюваність на спад. Це відчувається і по рівню тестуванню, хто звертається. Так як в нас був спалах, це в лютому місяці. Ми знали там на день відвозити по 120-130 зразків на ПЛР-тестування, то наразі ми відвозимо там 20-26 зразків на даний час. Тобто ми бачимо, що ситуація стабілізувалася. Зважаючи на покращення статистики, тут намагаються потрохи повертатися до звичного життя і вже найближчим часом відновити роботу дитячих садочків та початкових класів.